Смертю пологовому на Львівщині породілля померла під час кесаревого розтину. Сиротами залишилися і троє дітей. Хто винен у трагедії, з'ясовувала Христина Гашенко. У Жидачівську центральну районну лікарню 28-річна жінка потрапила згідно з планом пологів. Кесарів розтин медики запланували заздалегідь. Протипоказань на операцію у породіллі не було, кажуть медики. Пологи приймала лікар із 30-річним досвідом. Саме кесарське пройшло дуже добре. От витягнули дитинку, живу. Як звичайно. Народилася здорова дівчинка вагою 3,5 кілограми, кажуть медики. А ось породіллю врятувати не вдалося. Подробиць операції лікарі не розголошують. А коли ви зрозуміли, що жінці самі стало зле? Жінці не було зле. До операції жінці зле не було. І це я не можу вам сказати. От це все було в руках реаніматологів. В Львівському обласному департаменті охорони здоров'я попередньо назвали причину смерті породіллі. Я маю попередній висновок патологоанатомічного розтину, дуже попередній ще, той тільки, який дає право на поховання, де написано, що причиною смерті є ускладнення від анестезії. На роботі лікаря-анестезіолога немає. Колеги-медики кажуть, у нього сьогодні вихідний. Говорити про трагедію відмовляються. А скажіть, будь ласка, ми б хотіли, може, з вами поспілкуватися про той ситуацію, дякую, що сталося? Дякую. Пізніше з'ясувалося, що лікар-анестезіолог написав заяву на звільнення. У документі вказано «за згодою сторін». Жодних пояснень він не дає. Телефон вимкнув. Разом з ним заяву написав і головний лікар Жидачівської лікарні. Конкретно я не можу говорити, розуміти зараз, тому що буде наказана службове розслідування. Так, був розтин, патологічний розтин. Будуть відповідні висновки по даному випадку і висновки по... хто винен. У поліцію і заявою про смерть породіллі ніхто не звертався. Проте правоохоронці все ж дізналися про загибель і відкрили відповідне кримінальне провадження. Тим часом новонароджена немовля під наглядом львівських медиків у реанімації. Стан дівчинки стабільний. Після повного одужання долею дитини займуться соціальні служби. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.